Революційні настрої запоріжці виходять на Майдан. Кажуть, причина – спроба захоплення влади у регіоні. На останньому пленарному засіданні депутати Запорізької обласної ради обрали головою Віталія Боговіна. Попри це, вчора кілька фракцій ОПЗЖ, ЄС і «За майбутнє» провели зібрання і обрали свого голову – Віталія Толочка, який спершу проголосував за призначення Віталія Боговіна, а потім із трьома колегами – зі «Слуги народу» заявили, що виходять із фракції та відкликають свої голоси за Боговіна. Прийшов висказати свою активну позицію по поводу того, що зараз відбувається у нас в нашому рідному місті, в нашій області. Тобто вибори пройшли, вибрали людину, зараз ОПЗЖ, Кальцев і так далі намагаються захватити владу в нашому місті. І я вважаю, що це не те, що неправильно, це, ну, як мінімум, аморально. Голова у нас один, два рази його обирати неможливо. І люди обрали тих же ОПЗЖ, вони довірили їм свої голоси, а вони підставляють Запорізьку область таким чином. Мені соромно за це все. Мої колеги, друзі мої теж прийшли сюди. Да. Дуже волнуємося, да, переживаємо, щоб, да, щоб була стабільна, щоб було, ну, все добре. Тому що недаром стояли наші в 2014 году, що коли це все починалося. Були на Майдані героїв і депутати облради, які віддали свої голоси за Віталія Боговіна. Кажуть, вже підготували звернення до правоохоронних органів з вимогою припинити незаконні дії опонентів. Вчора ви бачили всі ночі, да, під куполом ночі. Люди зібрались, вибрали трьох замів, руководителя. Регламентом це не предусмотрено. Да. Нарушення абсолютно всіх норм. С нашей стороны, со стороны депутатов облсовета, написаны заявления в полицию, в прокуратуру. То есть я не исключаю, что сегодня уже будут всех по очереди вызывать на допрос, так как это самоуправство, это захват державной влады. Люди возмущены, и я не знаю, как завтра, вот сегодня собралось там 200-300 человек, завтра сколько соберется, я не знаю. То есть пора как-то выходить власти и давать адекватные оценки тому беспределу, который вчера был.